Це семінар-практикум у Тернопільській школі номер 28. Тема – використання цифрових вимірювальних комплексів у сучасній шкільній освіті зі STEM-підходом. Для роботи використовують цифрові лабораторії для дослідів. Методистка з фізики Ольга Конотопчик розповідає про атмосферні класи. Атмосферний клас – це клас, де хочеться навчатися, працювати, розвиватись. Він має 4 лавки. Це атмосферні відображення, інтерактивні комплекси, мультимедійні дошки, проєктори, атмосферне програмне забезпечення, це методологічна підтримка. І головним нашим досягненням, нашою гордістю є атмосферна дидактика. Це те, що безпосередньо дається учням в руки і дозволяє розкрити теоретичний матеріал. Вчителька хімії Доброводівської школи, що на Збаращині, Ольга Сукар, навчає 103 учні. Жінка розповідає, чому бере участь у семінарі. Сьогодні нас навчання проводять навчання для нас, для того, щоб ми могли забезпечити, донести учням те, як користуватися цим обладнанням, щоб учням було, звичайно, цікавіше на уроках. Вчимося самі, не знаємо, не вміємо, але надіємося, що ефект навчання буде. Тут повністю обладнання, яке ми можемо використовувати під час лабораторних практичних робіт, під час вивчення хімії в 7-х, 11-х класах. Атмосферний клас у 2019 році облаштували у Гусятинській школі. Там викладає фізику Петро Фатюк. Коли я отримав ці прилади, в мене виникли декілька питань, таких нюансів по технічній роботі з цими приладами. Я вирішив сьогодні приїхати сюди, щоб вдосконалитися і дітям краще пояснювати матеріал. Я думаю, що лабораторні, які ми будемо проводити, стануть набагато цікавіші. А це лабораторні набори для дослідів з фізики. У кожному класі є 5 таких для роботи учнів по групах, розповідає керівник відділу розробки нових освітніх продуктів товариства ЕНСОВ Олександр Дорош. Це лабораторний набір фізики. Він закриває близько 90% усього лабораторного і практикуму у школі. Це є особливість даного набору. Він використовується як у вчителі для демонстрації, так і на парті учня для проведення дослідів. Зараз цифрові лабораторії є у 41 школі Тернопільщини, повідомила працівниця управління освіти і науки області Світлана Омелянська. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.